На промоїні молочного лиману попередили екологічну катастрофу. У суботу комунальна техніка Кирилівки рятувала промислову рибу. В черговий раз промоїну засипало піском. Недалеко від моря утворилося озерце, в якому опинилися сотні тисяч мальків кефалі і пеленгасу, які так і не змогли добратися до великої води. Проте екологічну катастрофу вдалося попередити. У Кирилівській селищній раді прийняли рішення власними зусиллями місцевих комунальників прорити канал і випустити рибу в море. Операція пройшла успішно, і молодняк вдалося врятувати, запобігши замору, повідомляє сайт Кирилівської селищної ради.